Доброго вечора! Сьогодні я з вами намалюю на природі квіточку будяк. Якщо вам сподобаються такі малюнки, ви пишіть або ставте лайки, я зрозумію, що вам подобається. Я вирішила змінити трішечки формат наших занять з вами. Я вже публікую свої книжки, по яким ви можете вчитися. А от на природі вам би не завадило навчитися малювати. Якщо вам сподобається, то я буду малювати все, що мене оточує. Все скрізь, де я буваю. Тут пасуться коровки, ми живемо далеко від міста. Павліни, квіточки різні. Так що почнемо сьогодні з будяка. Якщо вам він підійде, такий формат малювання, навчання малювання, то я буду з вами продовжувати. Підпишіться на канал, ставте лайки. І приємного перегляду мого відео. І малюйте. Це дуже легко і просто. Головне, слідкуйте за мною. Спочатку намалюємо дугу, стебло, квіточки. Далі ось цю вершину. Ми намалюємо основу квіточки. Спустимося в ліву сторону, в праву сторону. Колючки, зверніть увагу, що вони в шахматному порядку намальовані. І тоді приступимо до основи квіточки фіолетового кольору. Між верхніми колючками і фіолетовою шапочкою у нас знизу ще є тут стержні зеленого кольору, які тримають наш бутончик. І бутончик ми по кругу. Плоско олівцем обведемо цю лінію, а потім гостренькими лініями добавимо наші ворсинки фіолетового кольору. Листочок зелений ми теж намалюємо з колючками і по всьому стеблу квіточки теж колючки. Також на кінчиках фіолетового кольору намалюємо більші загострення, можливо, маленькі кружечки. Починаємо малювати нашу квітку. Вона буде зверху дугою. Я використовую олівець по м'якості номер 3. Чим м'якший, тим краще. Ми малюємо стебло. Спочатку одну верхню сторону, потім нижню, не досить товсту, так як у нас на нашому малюночку, на нашій квіточці в оригіналі. Далі у нас буде йти тут ямочка, розгалуження в різні сторони, в цю сторону, і в цю сторону буде розходитися у нас колючки нашого бутона. Тут колючки, і вони трішечки отак закруглені, ось так закруглюються такі крючечки. Можливо, в іншу сторону десь буде розгалуження, можливо, в цю сторону, десь більш гостріше, і в шахматному порядку. Сюди. Хтось там повзе. Так, хтось мене відволікає. Далі, в шахматному порядку у нас буде сюди, з цієї сторони. Я зараз схематично малюю, не вдаюся у деталі. Потім, між цими двома нашими, ми третій між ними, хвостик. Між цими двома колючками ми тут колючечку. Між цими двома тут. І ось так. Різні сторони. Далі між ними, можливо, ще, але вже трішечки вниз вони бутончиком. Тобто ці вони в сторони розходилися, а ось ця вона буде колючка уже всередину трошки загинати. І тут декілька буквально. Сюди. Ось такі. Можна відокремити. Ті, які у нас вверх ідуть, ми зразу можемо їх відокремити трішечки.
І ці також менше. Ті, які зверху, ми більш яскраво наводимо, ті, які нижній. Ой, хтось листочок, хтось забирає. Хтось у нірку забирає його повністю. Скоро не буде того листочка, тут хтось живе. Так, далі. Ті ми більш-менше, але все одно проводимо. Все, листочок забрав. Немає. Угу. Так, далі. У нас на квіточці, що ми бачимо, у нас є бутончик. Бутончик зеленого кольору. Донизу, потім фіолетовий. От зараз ми будемо ось це шапочку зелену, потім фіолетовий розходиться. О, собачка. Сюди темним. І одразу темнішим малюйте штрихами. Одразу штрихами домальовуємо. І це буде наш майбутній бутончик. Звичайними. Але відокремлюємо також ці лінії, які у нас є. Ось так. Далі. Це поки ми залишаємо. Ми візьмемо лінію і проведемо ось тут таку знизу плоско лінію. Тепер заштрихуємо. Це у нас буде наш фіолетовий бутончик. Дугою по формі замальовуємо. Далі, тепер, коли у нас основа є, о, зараз почекайте, у нас є гость, який прийшов до нас, гарний, мед забирає. Добре, зараз ми його також намалюємо. Намалюємо йому голову, тут у нього буде брюшко, тоді тут маленька головочка і сюди більше тулуб. Він крутиться, досить такий непостійний, але зараз ми йому тут крилишко в цю сторону і в цю сторону. І полосати трішки. І його замалюємо плоско олівцем також. Плоско, він крутиться, але чорний. Тут половинка чорна буде. Те, що він показує, голова буде чорна. А шия ось тут оранжева, значить ми світленьким. А тут чорненьким намалюємо ось так. Далі, крилишко у нього світленьке буде. Це, можливо, ще одне крилишко світленьке. Але два крила ми відокремимо лінією потовще. І трішечки підчеркнемо йому, що у нього тут саме крила є. Далі лапки. Як у нього тут, не пам'ятаю, він повернувся до мене боком. І сюди хай будуть лапки такі. Да. Далі. Тепер ми можемо намалювати, він між квіточками, тепер ми малюємо квітки фіолетового кольору. Від зверху до низу ми робимо штрихи. Нажимаю і відпускаю. Нажимаю, відпускаю. Ось такі тоненькі, маленькі штришочки. І перекриваємо нашого шмеля. Жмелик. І трішки в сторону. І тут теж ми промальовуємо лінію. Ось цю шапочку нашу зелену, та яка під колючкою, ми можемо затушувати. А тут в сторони розходиться. І тут розходиться. Є. Далі. Можливо, точечки по краю. Зернятка такі, насіннячко. Трошечки показати їм, як будь-яка. Тут, можливо, трішечки темніше. Такі. Так, тепер можна додати листочок. Листочок тут у нас буде йти доверху, потім сюди донизу, трішечки колючий. Ось так. І трошки його затушувати. Це ескіз, тому не потрібно сильно. Тепер ми додамо ще один листочок збоку. Він сюди і ховається за квіточку. Верхня – це основна центральна жилка. А край листочок такий буде. І плоско беремо олівець
затушовуємо і додамо іншу сторону трішечки. Її затушуємо повністю. Іншу сторону листочка. І тут колючки. Також колючки будуть маленькі з цієї сторони. Просто рисочки або колючечки маленькі. І він може виходити сюди. І теж колючки невеличкі. І плоско затушувати, тому що у нас стебло квіточки, і від неї розходиться тінь, тому сюди вона падає. Також ми затушуємо наше стебло, щоб воно не було таке плоске. Ми із нього об'єм зробимо трішечки власну тінь. Від стебла на шапочку тут тінь буде падати. І також можна в деталі вдаватися між колючками, трішечки тінь додати. Тоді ще краще. Ми тоді підчеркнули тінь олівцем, ось ці лінії, да, підчеркнули. А тепер ще тіні додамо. Тоді ще буде краще. І також ми ще додамо колючок такі в різні сторони. Можна просто полосочки, можна різні такі колючечки. Ось така у нас квітка. І ставимо дату. 17.07.22. І підпис. І все. І ось така у вас картинка, виходить. Ви можете її будь-де використати, можна її ось так вирізати, наприклад, в альбом вклеїти, або підписати моїй любій мамі. Сердечко. І вже буде гарно так. Добре. Я рада, що ви дивитеся мій канал, вчитеся зі мною малювати. До наступного уроку будемо малювати ще щось на природі. Якщо вам сподобалися уроки, як я провела сьогодні на природі, можете поставити лайк, не забудьте підписатися на канал. І якщо є у вас ще побажання, які можете писати, будемо малювати разом. До побачення!